Ми перейшли на ринкові форми в економіці. І робоча сила так само має певну свою плату. І ми на сьогоднішній день в Східній Європі, в Центральній Європі найменшу маємо собівартість робочої сили. Але якщо ми вже перейшли на ринкову економіку, і ми за все платимо в ринковій площині, то за робочу силу треба платити так само ринкову вартість. І все рівно ці 3200 – це не є ринково найзаменшеною. Тому я думаю, що це є правильний крок, і однозначно, що Радикальна партія підтримує цей крок. Інше питання. Є побоювання в експертів. Я би хотів дуже чітко почути від Кабінету міністрів оці резерви, тому що насправді в першому читанні в бюджеті не було цих резервів. І вони говорили, що інших резервів немає ні для освітян, ні для медиків, ні для кого більше. А тут з'являється. Я хочу бачити резерв. Якщо цей резерв перекладається на бізнес за рахунок підняття податків, тоді в мене питання, як збалансувати, щоб він не йшов в тінь. Тому що бізнесмен готовий більше платити своєму працівнику, щоб мотивувати до праці. Але якщо ми не усунемо цю систему, що він дотує хабарника-чиновника, хабарника-податківця, хабарника-прокурора, хабарника-суддю, то, вибачте, він піде в тінь. Тобто уряд зробив великий виклик. Він є позитивним, цілком позитивно. Тому що, щоб забезпечити, щоб бізнесмен платив 3200 мінімалку, він повинен дати ресурс бізнесмену. Чисте, відкрите, справедливе, економічно обґрунтоване суспільство і чиновника. І якщо цей іспит уряд не здасть за півроку буквально, то ми побачимо дійсно, що за рахунок ЄСВ і податку на доходи громадян не виконують вони ці дві статті, тому що бізнес уйде в тінь. І це буде показником.